19 грудня весь світ славить Божого угодника, покровителя дітей і нужденних, святого Миколая. За повір'ям, у ніч проти свята кожен під подушкою знайде собі дарунок. А в день дорослі вітають малечу і зичать їй бути слухняною та розумною. До вихованців дошкільного навчального закладу номер 25 «Ромашка» на святкову розвагу завітав не лише Миколай, а й Юрій Миколаєвич Котенко – міський голова. Малюки чекали на поважних гостей, заздалегідь підготували вірші, пісні та таночки. І знову сюрприз. Святий Миколай дарує дітям солодощі, а Юрій Миколаєвич теж порадував дітлахів. Я хочу вам побажати, щоб у прийдешньому 2014 році ви обов'язково подорослішали, порозумнішали, щоб вас в цьому садочку навчили гарних справ ваші вихователі. Я вам бажаю щастя, здоров'я, успіхів у всьому тому, що ви тут пізнаєте сьогодні і робите певні кроки у велике життя. Тож, з наступаючим вас Новим роком, всього самого-самого найкращого. На жаль, іноді так буває, що не всі діти мають можливість відвідати дитячий садочок чи школу у свята через хворобу. Тож стало доброю традицією відвідувати діток у лікарняних закладах. Ось і цьогоріч міська влада спільно з представниками Світловодського річкового терміналу прийшли до дитячого відділення, аби подарувати мить радості та надії на швидке одужання. Ми сьогодні тут для того, щоб вручити вам, вірніше діточкам, новорічні подарунки, поздоровити їх. Сьогодні ми вишукали таку можливість виключно із-за того, що до нашого міста зайшла така потужна компанія, як «Гермес Трейдинг». Це наш самий потужний інвестор Кіровоградської області. І вони люб'язно відгукнулися надати спонсорську допомогу саме вам, діточкам, які знаходяться на лікуванні в дитячому відділенні Світловодської центральної районної лікарні. Від виконкому, від влади хочу вас поздоровити з наступаючими святами, Новим роком, Різдвом Христовим. Побажати, звичайно ж, здоров'я, саме тому, що ви тут знаходитеся. Щоб до Нового року ви були виписані з цього відділення всі. Турбота про дітей, а особливо у свята, не залишити жодну дитину без уваги – ось одне з головних завдань влади усіх рівнів, сказав нам в інтерв'ю Юрій Котенко. Президент України Віктор Янукович наголошує, варто не забувати про кожну дитину, а особливо у новорічні свята, у День Святого Миколая, діти потребують особливої уваги. Ну, мы благодарны, конечно, нас, как в праздник застала в больнице болезнь, но тем не менее нас не забыл и мэр, и спонсоры. То есть не сколько важен подарок, а сколько важно внимание, поэтому мы очень благодарны за такую вот заботу о нас. Спасибо им огромное. Бажаємо всім дітям подарунків, радощів та веселих новорічних свят. Легковажне та безвідповідальне відношення до газу та газовим приладам зазвичай завершується, на жаль, бідою для споживачів. Про нещасні випадки, які пов'язані з порушенням правил безпеки під час експлуатації газового обладнання, в засобах масової інформації лунають постійні застереження та повідомлення. Керівник міського управління експлуатації газового господарства Володимир Шаповал звертається до споживачів, аби застерегти від трагедії. Володимир Вікторович, є інформація, що збільшилась кількість телефонних дзвінків саме на аварійну диспетчерську службу управління, яке ви очолюєте. З чим ви це пов'язуєте? Так, дійсно, на даний час від 15 до 20 викликів нам за добу поступають. Який характер викликів? Характер викликів останнім часом пішов з тим, що більшість абонентів відчувають запах угарного газу в себе в квартирах. На даний час йде досить така нечітка робота димових вентиляційних
каналів. Це пов'язано з тим, що температура зовнішнього повітря вона не постійна. Вночі мінус 2-3, в день плюс 2-3 або 0. Це призводить до того, що атмосферний тиск він нестабільний, і в такій ситуації димові канали вони практично не виконують своїх функцій, які повинні виконувати. Тому там, де стоять приклади з відводом продуктом згорання в димоходи, досить нестійка тяга. І хотілося звернутися до наших абонентів, які користуються даними приладами, щоб вони ні в коїй мірі не залишали прилади, які працюють, без нагляду. І тому що це може привести до трагічних наслідків. Збільшилась кількість викликів не тільки до нас, а до лікарів швидкої допомоги. Також лікарі приїжджають і фіксують те, що газові прилади залишали без нагляду. Люди потім верталися на кухню, вікна закриті, двері закриті, і відчувається запах угарного газу. Це призводить до погіршення стану здоров'я. Деякі абоненти навіть втрачали свідомість, але лікарі приїжджали вчасно і призводили свої там відповідні дії для того, щоб зберегти життя даних абонентів. Ми приїжджаємо, фіксуємо факти, практично досить часто це є порушення при встановленні газових приладів, це бездимохідні газові колонки, опять призводить до того, що люди не знають, як користуватися ними, що вони заборонені в користуванні, і можливі трагічні наслідки. І хотілося звернутися через засоби масової інформації, через телеканал «Веселка» до споживачів природного газу, щоб ні в коїй мірі не порушувало техніку безпеки. Відкривати постійно квартирки, вікна і не залишати дані газові прилади без нагляду, тому що це може привести до досить трагічних наслідків. Із настанням зими на водоймах починає формуватися льодовий покрив. Саме в цей період виходити на нього вкрай небезпечно. Проте щороку багато людей нехтують запобіжними заходами і попередженнями. Виходять на тонку кригу, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає громадян від виходу на лід протягом найближчих днів. Адже наша зйомочна група була неодноразовим свідком допомоги рятувальників любителям зимової рибалки. Тож, аби запобігти загибелі людей на льоду, співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій систематично проводять серед населення профілактично-роз'яснювальну роботу щодо небезпеки виходу на кригу. У місцях з тонкою кригою рятувальники встановлюють попереджувальні таблички та роздають листівки. Ну а щодо правил і необхідних дій у випадку небезпечної ситуації на льоду, наша творча група мала змогу поспілкуватися з начальником Світловодської МРВУ ДСНС України в Кіровоградській області Ярославом Любецьким. Я хотів би зауважити, що взагалі вихід на льод заборонений в зв'язку з тим, що на даному етапі він дуже крихкий і дуже тонкий. Виходячи на льод, обов'язково з собою необхідно мати якусь дерев'яну палицю або якийсь мотузок для того, щоб в разі провалення під воду вас могли врятувати. Ні в якому разі не можна виходити на льод самому. Однозначно повинні бути поруч з вами ваші якісь знайомі. Категорично заборонено виходити на льод дітям і неповнолітнім. Не можна гратися на льоду, сковзатися, пригати на ньому, тому що це зможе привести до тих летальних наслідків. От. І саме головне, я хотів би звернутися до рибалок наших світловочан, які, перебуваючи на льоду, ловлять рибу. Слід пам'ятати і зважити те, що не можна ці кілограми риби ставити на ваги своїм життям. Будьте обережні, не грайте в небезпечні ігри зі своїм життям. У випадку виявлення потопаючого негайно повідомляйте до служби порятунку за номером 101. Світловодські рятувальники рекомендують всім жителям бути дуже обережними на льду, а враховуючи нестійкі погодні умови, зовсім відмовтесь від виходу на кригу. Батьки, пильнуйте за дітьми, не дозволяйте їм гратися на льоду. Проводьте з ними профілактичні бесіди, пам'ятайте, біду завжди легше попередити. –
День Святого Миколая. Це чудове свято припадає на 19 грудня, яке вшановується усім православним світом. За повір'ям, напередодні свята, в ніч з 18 на 19 грудня, слухняним дітям Святий Миколай приносить гарні подаруночки, а неслухняним – камінчики. Але, як відомо, добро завжди перемагає зло. Тому ніхто з малечі не залишається без подарунків. Сьогодні велике свято, День пам'яті Святого Миколая Мирликийського чудотворця. Для мене здається, що це свято можна назвати святом добра, святом любові, милосердя. В усьому світі православну церкву явив чудотворець славний Миколай Мирликийський. Його вшановують не тільки християни. Святителя Миколая приїжджають вшанувати з різних країн, з різних конфесій, тому що він є безперечним, безумовним святим Божим угодником. В його образі ми бачимо те тепло, ту любов, до якої призвав Христос кожного з нас. В образі святого Миколая ми бачимо взірець життя по Христу і з Христом. І мені хотілося б в цей день побажати всім вам, дорогі брати і сестри, щоб ваші серця наповнювалися цією любов'ю, щоб ви знаходили в собі сили примирятися один з одним, щоб ви знаходили в собі сили жити в мирі і в добрі, і щоб з честю носили звання, в яке ви призвані. Звання бути християнином, послідовником Христа. І сьогодні маю велику радість і ділюся з вами нею, а значить тим, де кожен з нас знайде місце для себе, таким, яким він є, і зможе виправитися, якщо є якісь нюанси, недоліки. Тому що в цьому допомагає Господь. І в цьому я приклад наголошую Миколай Мирликийський чудотворець. Наша школа сьогодні нараховує близько 40 учнів першої і другої групи, і третя група сформована, зараз налічує близько 100 душ на загальній та індивідуальній формі навчання. Ще раз вас вітаю зі святом, бажаю миру, добра, любові і усмішок, гарних усмішок, не тільки в цей день, а все ваше життя. Тому що цей день у нас є, а значить є можливість. Учні недільної школи при Свято-Покровському соборі урочисто відзначили День Святого Миколая. Це свято дуже гарне, всі святкують його, всі у гарних вбраннях, і мені це свято також дуже подобається. У нас сьогодні буде свято на честь Святого Миколая. В цей день дітям під подушки кладуть подарунки, цукерки. Вважаю, що це свято дуже таке православне, церковне, на ньому всі святкують, всі роздають подарунки. У нас в цій школі буде проходити такий виступ на честь Святого Миколая. Мені дуже подобається це свято. Я вважаю, що всім теж подобається. Для мене свято Святого Миколая – це дуже гарне свято. Мені воно дуже подобається, тому що я люблю отримувати подарунки, і мені він дуже подобається. Я дуже в нього вірю і бажаю, щоб всі в нього вірили. Школярі подарували чудовий святковий концерт, на якому наша зйомочна група разом з гостями, а саме батьками та викладачами, мала змогу почути традиційні народні пісні, вірші, загадки та побачити повчальну виставу. Щаслива тим, що молода, позбираю
крапельки дощу, і веселку мені засвічу, заплету в калину, все заплету, десь у лісі папороті ці знайду, щоб була завжди весела отака, усміхнуся сонцю я. Слід зазначити, що в стінах цієї православної установи велику увагу приділяють вихованню та навчанню християнської культури, етики та знанням щодо історії християнства. Протоієрей Свято-Покровського собору Віталій Коваленко разом з педагогами недільної школи прищеплюють учням високодуховні моральні цінності. Наша школа при Свято-Покровському соборі представляє сьогодні виставу. Разом з тим хор дитячий, який не так давно був сформований, сьогодні нам, священнослужителям, допомагав як професійний вже хор співати піснеспіви Божественної літургії. І я надіюся, що кожен із вас підтримує цих дітей, що ви будете молитися за те, щоб діти, а це наше майбутнє, вони мали в своїх серцях Бога, вони жили по цим заповідям. Тому що відтак наше майбутнє буде Богом благословенним. А ми також вітаємо усіх світловодських прихожан з Днем Святого Миколая. Бажаємо добра вашим родинам, віри та любові. Сьогодні такий гарний результат. Сьогодні всі разом провели дуже гарний час. Я бачу, як радіють ваші батьки. Наші серця теж наповнюються радістю. Дякуємо вам за вашу виставу, за ваші вірші, за ваші труди. Дякуємо вам за те, що ви у нас є. Хотів батьків подякувати окремо за ваших дітей, за вашу участь, тому що для нас дуже важлива та можливість, щоб з вашої допомоги змінювати наше майбутнє. Всі ми мріємо і хочемо, щоб наше майбутнє було якимось іншим. Ми всі від народження прагнемо до чогось чистого, святого, доброго. І це є реальна можливість щось змінити. Починаючи із себе, із своєї сім'ї, із своєї дитини. Так ми можемо змінити все. Тож я вам дякую за те, що ви допомагаєте нам, і ми з Божою допомогою, скільки дасть Бог сили, можливості, будемо і вас підтримувати в цій нелегкій стезі земній, але Богом благословенні через оцих прекрасних дітей. Дякую вам, до нових зустрічей!